Я пересадила барбарис, сорт Darts Red Lady. Це буде невеличкий живий парканчик до 50 см. А як зробила пересадку, пропоную подивитися. Гідрогель додаю в посадкову яму, тому що він акумулює зайву вологу і віддає її, коли саме потрібно рослині. Суперфосфат допоможе вкоренитися рослині. Я пересипала відерце і застосовую, скільки мені потрібно. Тут 40 грамів на посадкову яму. Фосфор дуже малорухомий елемент, тому його потрібно саме в кореневу зону додавати. Чи потрібен захист від шкідників в ґрунті? Бажано. Ось такої пігулочки буде достатньо на один барбарис. Все перемішую. Ось таким чином, щоб максимально не травмувати коріння, не чіпати цю земляну грудку, розміщую. І ось так, от, бачите, як притискаю у вологий ґрунт. Засипаю дренованою ґрунтосумішю для того, щоб во всі щілини вона зайшла. Стимулятор коріння будь-який.